Доброго здоров'я, друзі! З вами, як завжди, LimeLight, і я Олександр. От сьогодні вирішив я спробувати нову поліроль для пластику автомобіля внутрішнього. Ну, торпеда і трохи на дверях. Спробувати я вирішив поліроль від виробника Runway. От така от поліроль. Таку поліроль можна знайти на сайті santel.kyiv.ua, ну і багато інших товарів з категорії автохімія. Різного типу поліролі, різного типу очисники, також шампунь для автомобіля, для миття. От як бачимо сайт santel.kyiv.ua. Гарний у них слоган рекламний «Santel. Вибір якості життя». Це дійсно відповідає цим словам. Дивіться, тут по інтерфейсу, як бачимо, це сайт електроінструменту, професійний інструмент і техніка для дому та авто. Тут, от, як бачимо, аксесуари для авто є, але нас цікавить автохімія. От зараз переходимо за посиланням і бачимо, тут можна вибрати, що вам потрібно. Чи автовоск, чи герметик, чи очисник, ну, різне. Ось, як бачимо, шампунь з поліроллю є, шампунь концентрований для миття автомобілю. Герметики різні. Очисник обивки салону авто. Ну і також багато інших товарів. Так що, друзі, переходьте на сайт santel.kyiv.ua, вибирайте, що вам потрібно, та насолоджуйтеся вашою покупкою. Що стосується цієї поліролі, то швидко очищує та полірує панель, захищає від пилу, бруду та засмічення. Поліроль торпеди призначення для чистки, відновлення і захисту панелі, приборів, оббивки з вінілу, шкіри, пластику, дерева, оберігає їх від старіння, розтріскування, відновлює структуру, чудово захищає від пилу, бруду та засмічування. Має антистатичний ефект, не залишає після себе маслянистий глянець, використовується всередині і ззовні автомобіля для оновлення молдингів, пластикових деталей і т.д. і т.п. В побуті для відновлення шкіряних меблів, взуття, сумок, обробка складом поверхні панелі приладів знижує температуру за рахунок інтенсивного відображення ультрафіолетових променів. Застосування. Сильно стряхніть балон перед використанням, розпиліть склад на відстані 20-30 см на поверхню, яку плануєте обробити, і рівномірно розподіліть його по поверхні чистою серветкою чи губкою. Зачекайте декілька хвилин, щоб склад міг засвоїтися. Відполіруйте поверхню до появи блиску чистою м'якою ганчіркою чи грубою. Ну що, будемо пробувати на практиці дану поліроль. Зараз ми її трохи стряхнемо. І будемо наносити на нашу торпеду, на наш пластик. Перед використанням поліролі трохи зганяємо пил з торпеди. І будемо зараз використовувати нашу дану поліроль. Так, відкриваємо поліроль. Ось такий от розприскувач. І як написано в інструкції,
20-30 см від поверхні будемо наносити. Ну, зараз так і зробимо. Так. Друзі, бажано, щоб двері були відчинені. Тепер трохи розтираємо нашою ганчіркою. Запах приємний, лимонний, дуже приємний. Гарний запах. Ну, зараз ще трошки. І трохи розідрано нашу поліроль по торпеді. І зачекаємо, як пише в нас в нашому інструкції, зачекати декілька хвилин, щоб склад міг засвоїтися. Ну, чекаємо декілька хвилин. Ну що, друзі, пройшло 5 хвилин. Давайте будемо тепер розтирати нашу поліроль для торпеди. Ту, що ми тільки що нанесли на торпеду. Запах дуже такий приємний, лимонний, дуже гарний. Отак от зараз. Розітримо нашу поліроль. І тим самим полюруємо нашу торпеду. Захистимо її від всіляких впливів. Я думаю, я вам зараз покажу на дверях, який ефект. Зараз ще двері оброблю. Також пластикові частини. Бокову частину також розтираємо. Частину пасажира, там де пасажир сидить. Все, в нас торпеда чиста. Отакий от файний має вигляд. Друзі, рекомендую вам поліруль для торпеди від виробника Runway. Така от. Та інтернет-магазину santel.kyiv.ua. Ну, зараз ще покажу ефект на дверних картах. Запах приємний, лимонний, гарний. Розпиляємо поліроль на двері. Втираємо. Вже видно
ефект даної полюролі. Трошки втираємо по поверхні. І чекаємо хвилин 3-5, нехай засвоїться поліроль. Ну, мені подобається ефект. От дивіться, який блиск у нас від поліролі. Файний такий пластик став. Ефект нового пластику, як бачимо. 5 хвилин пройшли. Тепер можемо трошки натерти нашу пластикову поверхню карти дверей. Ну, вже от, як можете бачити, от дивіться, спостерігаєте, дивіться, який блиск. Ефект дуже гарний. От дивіться, яка ручка стала. Гарний ефект поліролі. Заодно буде захищати поверхні пластикові автомобіля від бруду, від пилу, ну та інших шкідливих чинників, впливів. От дивіться, яка ручка дверей стала. Бомба. Так. Водія дверку ми відполірували. Ну а тепер як нова. Угу. Нова? Ні, не нова. Просто відполірована поліроллю від виробника Runway та інтернет-магазину santel.kyiv.ua. От дивіться, який вигляд мають пластикові поверхні після обробки поліроллю. От дивіться, які блискучі. Зараз вам покажу ефект ще на дверці пасажира. От така от дверка, пластик на дверці пасажира, як бачимо. Зараз будемо наносити поліроль для пластику. І побачимо, який вигляд вони матимуть після нанесення, ну, після обробки дверей поліролю. Беремо поліроль нашу. Трохи її струсити треба, як по інструкції. І на відстані 20-30 см наносимо на поверхню. Розпиляємо на поверхню. Нанесли на нашу поверхню, трохи треба втерти поліроль, трошки, щоб вона добре виконала свою функцію. Запах лимону чути, дуже виразно. Ну, вже видно ефект нашої поліролі. Мені дуже подобається. Пластик як новий стає. Ну, дивіться, як блистить пластик. Така от
передварка. Як бачимо, пластик як на вистав. Ось такий от вигляд. Блискучий вигляд, можна сказати. Так, давайте тепер цю саму поліроль нанесемо на пластиковий поріг. Також. І розтираємо по всій поверхні. Ну, як бачимо, пластик блистить. Зараз цю саму процедуру повторимо на задній дверці. От маємо такий вигляд задньої дверки, пластик задньої дверки, от такий от. Зараз будемо наносити нашу поліроль на цю дверку, обробляти поліроль. Ще раз струсимо балон і наносимо нашу поліроль. Трошки втираємо. Я вам скажу, ефект бомба. Просто бомба. Пластик задніх дверей став як новий. Це ще ми тільки нанесли, ще не полірували нашою ганчіркою. Зараз передню дверку трохи відполіруємо. Розтираючи. Ну от вам, друзі, отакий от блискучий вигляд має пластик дверей, оброблений нашою поліроллю. Поліроллю Runway, виробника Runway від інтернет-магазину santel.kyiv.ua. От такий от блискучий вигляд. Тепер задні двері. Зараз ми трошки впиталися, зараз ми його трохи розітримо. Дуже освіжило вигляд дверей. Отакі от тепер блискучі двері стали. І зараз ще ліву задню дверку також відполіруємо. От дивіться, друзі, в тіні, там де сонця немає, зараз покажу вам. Отакий от вигляд мають
двері без нанесення поліролі. Такий, можна сказати, тусклий матовий вигляд. От де ручка від відкривання дверей. Весь пластик от який. Зараз нанесемо нашу поліроль і побачимо ефект. Так, друзі, наносимо нашу поліроль. Зараз вам покажу от так от. Розтираємо тепер по поверхні і даємо поліролі впитатися. А потім відполіруємо нашою ганчіркою з мікрофібри. От такий вигляд тепер має поки що не відполірований, але з нанесенням поліролі. Так, друзі, ми дали 3 хвилинки поліролі нашій впитатися в поверхню. Зараз тепер будемо трохи полірувати нашою ганчіркою з мікрофібри. Такими от ненадовлюючими рухами ми поліруємо нашу поверхню. Ненадовлюючи. Легенько так просто проходимося по нанесеній поверхні. Чесно, ефект мене вражає і мене дуже радує. Я не жалкую, що вибрав поліроль від виробника Runway і також замовив на сайті santel.kyiv.ua. От реально я вам показую на практиці, який ефект. От дивіться, друзі, який ефект від поліролі. Поверхня блистить. Сяє як нова. Зараз ще обробимо поріг там, де сидіння водія. Так, от дивіться, поверхня, поріг пластиковий, де сидіння водія. Зараз обробимо нашу поліроль. Обробляємо. І тепер трошки втираємо. Розтираємо по поверхні. Ну, от дивіться, поверхня як нова, блистить. Ідеально. І тим самим нашу поверхню поругу пластикового забезпечує захист від пилу, ну, також від бруду. Зараз нанесемо нашу поліроль на пластик нашого керма. І трошки втремо її в поверхню. Зачекаємо декілька хвилин. А поки чекаємо, я думаю, можна відполірувати ось цю поверхню, де автомагнітола, і трошки нижче. Зараз ми туди і нанесемо поліроль.
бажано в автомобілі, коли наносите поліроль, робити ці процедури при відкритих дверях, щоб дуже концентрована кількість поліролі вам не зашкодила. От зараз протираємо ці поверхні. Ефект, чесно, ефект бомба, просто бомба. Мені дуже сподобався. Так, цю поверхню ми обробили. Зараз протремо кермо. Воно вже впитало нашу поліроль. Кермо також обновило свій вигляд. Так, що ми тут ще не обробили? Всі поверхні нашого автомобіля оброблено. Поверхні блискучі. Ну, от дивіться, от можу показати вам на прикладі, от де вмикається пічка. От дивіться, де магнітола. Все блистить. Поверхні блискучі повністю. Ну і також поверхня самої торпеди. І дуже приємний запах нашої поліролі. Так що, друзі, що, будемо підсумовувати, робити висновки? Що, друзі, можемо підсумувати наше дане сьогоднішнє відео по поліруванню торпеди, яке ми здійснювали за допомогою даної поліролі. Поліровку наших поверхностей пластикових ми здійснювали за допомогою даної поліролі від виробника Runway та інтернет-магазину santel.kyiv.ua. Ефектом я дуже задоволений. Це дуже гарна, дієва поліроль. Запах дуже приємний. Ефект просто блискучий, можна сказати. Що ж, друзі, всім рекомендую дану поліроль і даний сайт. Як пишеться сайт, побачите зараз на екрані. Всім дякую за виділений час, щоб переглянути моє відео. Пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Всім доброго здоров'я, бувайте!